Позиція нашої церкви незмінна. Ми стоїмо на твердому розумінні догматичних істин, істин права канонічного. І те, що случилось останніми тижнями на Україні, це ми називаємо великою трагедією і великою скорбю для всемирного православ'я. Православна церква ніяк не може одобрити цих розкольників, які вроді знайшлися в канонічному общенні. І таку позицію заявив важеніший предстоятель нашої церкви, важеніший Сава митрополит Варшавський всієї Польщі, від імені повноти нашої церкви, що без покаяння розкольники не можуть бути ніяк присоєднені к містичному тілу Христовому, Святої Церкви Христової. І наша позиція в цих принципах дисципліни церковної буде завжди неізмінною. Ми всерйоз цього не беремо, цих слов, тому що в принципах, як на перший вопрос відповідав я, дисципліна канонічна, дисципліна догматична ніяким образом не дасть нам можливості змінити нашу позицію. І щораз ми громко і везде підчеркуємо, що без покаяння розкол не може бути присоєднений к місцевим церквам всемирного православ'я. Это такая человеческая, историческая философия. На протяжении веков пределы границ церквей, юрисдикций, они меняются. Для православной церкви в Польше Вторая мировая война принесла совершенно другие территории. Православная церковь имеет сегодня епархии на понемецких, западных землях, где нашлись переселенцы православной церкви. В Русской Православной Церкви, а в том числе в Украинской Православной Канонической Церкви, нашлась Западная Украина, в Экзархате Белорусском, Западная Беларусь, которые раньше принадлежали до Второй мировой войны, до предел Второй Речи Посполитой, будем говорить, Польши. И самые границы юрисдикции Византийской Патриархии, они тоже изменились. Между временем появилась Элладская церковь своими пределами. Также нельзя философствовать исторически касательно этих периодов исторических жизней, потому что они изменные, и они вызначаются каждой церковью по отношению к обстоятельствам, в каких церковь ведет свою миссию и окармливает своих духовных чад.